эфире «Радио Теос». С 19 до 20 часов по московскому времени мы вещаем на частоте 11650 кГц в диапазоне 25 метров. Тисячоліттями філософи розв'язували проблему вищого розуму. Хто він? Який він? Де він? І якщо він існує, чи знає він про мене? На ці та сотні інших запитань про Бога відповідає священна книга, яку ми називаємо Біблією. Наші найкращі вітання для вас, дорогі слухачі щотижневої християнської передачі. Напевно, всі ви відчуваєте і добре розумієте, час надзвичайно швидко біжить. Як вчора ми зустрічалися з вами на хвилях радіо, і ось знову лунає вістка спасіння, вістка любові, вістка про благодать Ісуса Христа. Слава Богу за цей благословенний час для нашого краю.